що? Гарсон! Поки школа на пора, як ти бігаєш по буркотира, ношик ангіни не попадна, контунели подміта тона. Я ради мотоне, я ради мотоне, я ради мотоне, не ти даре. Шашкає роза, ой, шашкає, на моїй кожне затапає, ожинок додок малпашко, у мішка не дерев'ю оскішко. Ой, я раді тоне, я раді монтоне, я раді монтоне, кугу не ти таре. Anečka, je dělat ty škody. A ještě jsem tě zbogatot, já jsem plná.